Вітаємо вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Таланти пробиваються через терни і велике бажання проявити себе. Саме про хореографію, про мистецтво музики, сцени будемо говорити з гостями, які вже є у нашій студії. Вони перші – це Анна Гончарова і Євген Радько. Це хореографи, і дуже добре, що саме ви сьогодні у нашій студії. Добре. Бо ми знаємо, скільки багато вже постановок поставили, скільки дітей навчили і дорослих, тому ми зможемо про все поговорити. Пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. Справді, зараз прохолодно, але тренування йшли як з літа і до зими, і навесні, і продовжуєте танцювати. Так, чому, звичайно. Ось, як ви думаєте, є таке велике, величезне бажання це робити, і чи були спроби зупинятися, чи були спроби якось трохи відставити цей процес? Адже зараз такий стан, зараз війна. Анечка, давайте з вас почнемо. Добре. Ви знаєте, велике бажання ніколи не зупинятися. Особливо це було на початку війни, я це зрозуміла, у перші дні. Дуже багато людей питало, чи ти продовжиш працювати, чи будуть заняття. Однозначно так. І так. Бо я вважаю, що на даний момент це як така маленька ячейка, це місце, в яке ти приходиш і відключаєшся від усього. Ти знаходишся тільки тут, тільки у цьому місці. І ти можеш отримати саме ті емоції, яких не вистачає, коли ти покидаєш місце, ну, танцювальну студію. Бо зараз для кожного з нас дуже потрібні ці нові емоції, бо це велике переживання для нас, дуже багато людей зараз страждають. І я вважаю, що ми повинні, ми саме ті люди, які дарують настрій, настрій кожному, розслабитися і просто на якийсь час забути про те, що відбувається за вікном. Танці допомагають жити. І так, це я кажу не просто так, а я це розумію, бачу і знаю, спілкуюся з багатьма людьми, які танцюють. Так. Які по-справжньому відчувають і розуміють, що через мистецтво не лише танцювати можна. Можна звичайно, малювати, можна так. співати, можна бути актором, можна проявляти себе як завгодно, але головне це робити. Так, і саме тоді ми зможемо переживати усе інакше. Саме тоді ми зможемо відчути, що ми живі, що ми продовжуємо це життя, і воно буде нас надихати. От, Євгене, що дають вам танці, і чи зараз є оте таке відчуття, що ось, ну, я танцюю, що я цим танцем можу нести? Ну, дивіться, щодо питання, чи зупинятися, чи зупинялися. В принципі, якщо брати відлік від повномасштабного вторгнення, то ми навіть не зупинялися, у нас заняття були в онлайн-режимі. Потім десь вже з квітня ми почали запускати групи і працювали з дітьми. І що стосується мене, я вважаю, що моя місія, я так собі поставив, що моя місія як педагога у творчій діяльності, у студії, так, це з останнього нашого заходу, ми робимо їх раз на місяць, такі міні-концерти в нашій студії. Я також відповідаю за організацію всіх заходів в нашій студії. І що стосується танцю, то багато дітей, переселенців з Харківської області, з Донецької, так, вони приходять з батьками до нас в студію, до нас у групи на перші заняття, ми з ними знайомимося. Це і діти там від 6 років, і вже дорослі. Працюємо і дуже надихає бачити дітей, їх очі, їх радість, щастя. І я для себе зрозумів, що ми відповідаємо за те, щоб ми намагаємося постійно їх відволікти творчістю, танцями. Угу. Ось, і це головна мета. Багато ваших колег поїхали за кордон. Угу. І там продовжують танцювати. Ми знаємо, що тут дуже сильна школа хореографічна. Так. Саме ваш колектив – це такий талант-центр. Це справді центр, який може вирощувати, може створювати. І тут зараз ми бачимо, як діти тренуються. І бачимо, скільки їх. Багато досить таке. Так, і батьків багато. І батьків. Я вам скажу, на особистому прикладі була
за кордоном не один раз, і кожен раз я чула, коли питали, звідки ти і чим ти займаєшся, і просто забирали з руками та ногами, бо усі казали, що у вас такі сильні творчі люди, дуже-дуже, ви дуже працьовиті. Працьовиті, саме головне було для них, і ви віддаєтеся, ну, своїй праці повністю. І я кожен раз, мені дуже було приємно це чути, дійсно. Це дійсно, мабуть, так, бо не один раз це казали. Ті люди, які зараз поїхали, вони хочуть повернутися, але ми ж так розуміємо, що багато хтось залишиться. Ну, як ви думаєте, чи будуть вони далі продовжувати танцювати, чи ось не переросте бажання творче, бажання мистецьке в щось інше? Адже справді за кордоном влаштуватися і жити на рівні з тими людьми, які все життя там прожили, досить таки складно. Треба себе проявити, показати так, аби тебе прийняли. Ну, ви знаєте, трішки, ви знаєте, я думаю, що будуть продовжувати працювати. Є мої особисто знайомі, хто, це зараз, якщо брати педагогів, так, шукають, йдуть у студію, чи шукають, ну, шукають роботу та працюють. Якщо стосовно учнів, також дівчата, чи вони пишуть мені і питають, давай онлайн щось таке, бо дуже сумую, не можу знайти. Потім пишуть, що знаходять, і дуже вдячні, бо вони дивляться там на мою сторінку, що я роблю, і ми надихаємо їх, і це саме головне. Євген, щось хотіли ви додати? Та, ну, зі своєї сторони, я знаю, що танцюють і діти, і проводили, періодично проводили онлайн заняття ті, хто зараз, наприклад, в Ірландії, є мої учні, і дорослі, і малі, і у Європі, і у Польщі, Германії. Інколи проводимо онлайн-зустрічі. Що стосується педагогів, вони вже там, ну, деякі з них вже знайшли студії там, де вони проводять тренування, і доволі успішно. І це для них, в принципі, з їхнім рівнем. Тобто це все підходить, так? Тобто наш рівень, він дещо може бути таким самим, а дещо навіть кращим. Дещо навіть кращим, я б сказав. Так. Ось так, тобто навіть кращим. А чому, як ви думаєте? Саме через працьовитість і наполегливість, чи ще щось є у українців? Ну, не, кажи. Ну, ми нещодавно це обговорювали. Навіть підхід у студійному плані організації роботи студії. Так. Якщо ми кажемо про наш сервіс, наприклад, студії, про якість залів, підлога, світло, звук, якість педагогів і таке інше, то, наприклад, ми знаємо студії в Голландії, і там немає ні адміністратора, там не миють підлогу після кожного, ну, після там дня тренування, це потрібно робити самому педагогу або дітям, які приходять. Наприклад, правило перевзуватися у інше взуття, кросівки, спортивне, такого теж нема. Тобто, в принципі, культури танцювальної такої, як немає. Ну, ми ж побудували це все. У нас давно було, але ми ще додали. І саме тоді, коли почали з'являтися ось такі приватні студії, коли хореографи хотіли себе показати, проявити, звичайно, вони хотіли мати більше людей. І щоб приходили, щоб було комфортно, зручно, щоб було безпечно в першу чергу. І, звичайно, вони все робили для того, щоб покращувати, поліпшувати ось це все мистецтво хореографічне. Так, ну, ми впевнені і на нашу студію, і студія, яка є в місті Дніпро, і по всій Україні. Спілкуємося завжди з засновниками студії, з діячами, зараз нашими культурними танцівниками. І на 100% знаємо, що наш рівень і студійний, як студія у цілому, яка надає послуги, ну, якби, і рівень педагогів, і вчителів – дуже високий. От, в принципі, іноді можна навіть, ну, от я, в принципі, приклад привів, у нас є студії в Голландії, де зараз наші учні танцюють, і вони розповідають, що ось отак от, і ми колись не цінували того, що мали. Знаєте, оце, типу, хотіли більшого, а чого нам типу, там, підлогу не миють кожні там 30 секунд, або там, а чого звук такий, там, не такий якийсь, там, чіткість звуку, якісь герци.
Ось, а потім приїжджає туди і розуміють, що ось, ну, у нас дуже класно все. Ось так. Починаєш цінувати, коли втрачаєш. Угу. Лише так. Ми це зрозуміли, і тут стосується не лише мистецтва, не лише там хореографічно, угу, так, а в багатьох сферах. Ми зрозуміли, що ми кращі і можемо навіть показати свій рівень світові, так, навчити. Так. Саме так. Анечко, з приводу постановок і того, що зараз, угу, ви робите, чи створювали щось на патріотичні теми, можливо, пов'язані з війною, з тими, угу, болючими темами, угу, які зараз ми, чи навпаки, хочете розрадити? Ну, ви знаєте, так як я є викладачем більш жіночного стилю танців, це High Heels. Так, була одна постановка, яка більше от, до цієї теми. Це постановка на прекрасну пісню «Римую». Це Любов та Макс Барських, наших прекрасних виконавців, у якій мені хотілося показати ту саму красу наших жінок, їх силу, їх любов до разом з життя чоловіків, які вони можуть бути навіть у період війни сильні та гарні. Тож мені це дуже вдалося мені це. І мені дуже було приємно, що це оцінили самі виконавці пісні, наша Алан Бадоєв. Це було дуже сильний момент такий для мене, тому що, незважаючи на те, що High Heels це вважають більш сексуальним видом танцю, але вдалося придати ту саму жіночність. І оту силу, так, харизму, так, яка так, повинна так, бути якраз так, саме присвячена так, саме так, силі тому що, музичній. Так, тому що сама пісня їх римує, римуємо наші долі, римуємо наші серця. Це пісня про любов, про розлучених людей, які зараз чоловіки та жінки знаходяться, так, жінки за кордоном, чоловіки тут на фронті. І це вдалося. Я вважаю, вдалося. Це була така велика дуже робота для мене, якщо стосовно цієї всієї воєнної теми. А так, загалом знімаємо більше звичайне відео, більше звичайну хореографію, просто щоб дівчата відволіклися від цього всього. І саме, знаєте, для мене, що важливо було, це коли ти отримуєш повідомлення. Не просто коли дівчата після роботи, відеороботи або після тренувань тобі пишуть та дуже, як це, навіть було містами вони плакали, записували та плакали, тому що кажуть, Аня, ти дуже допомагаєш зараз. Я начебто як заново новий такий подих так, повітря для мене. І це найголовніше, що ти можеш чути від людей. А це означає тільки одне, що я на правильному шляху, і це ми, наша, як сказав вже Женя, місія дарувати настрій, дарувати натхнення, у ці важкі часи. Для нас. Ну, це треба, щоб обов'язково так, це було. Так, то щоб так, люди не втрачали такої можливості розвиватися, так, продовжувати свою справу. Якщо хтось не вміє, то навчитися. А я знаю, Євгене, багатьох навчили. Угу. Чи це складно вам робити зараз? Адже багато нових прийшло людей, які, можливо, взагалі не зіштовхувалися з цим танцем. Угу. У вас сучасна хореографія, так? Як називається так, стиль? Ну, хіп-хоп, хореографія. Але це таке більш формальне поняття. Є декілька груп, більш молодші, там від 7 років більш дорослі, тінейджери, 12+. І їм взагалі, мабуть, тільки цього й треба. Ну так, так. Що стосується, ну це різні підходи, постійно динамічне тренування. Ми не зациклюємося тільки на вивченні якісь там рухів, ми постійно у русі, сорі за тавтологію, на тренуванні. Що стосується важко, та ні, вже дуже великий досвід, і я рахував, це десь 10 плюс років освітньої діяльності, педагогічної, у навчанні груп, багато студентів, і, в принципі, це завжди не рутина, а це тренування, це завжди це тільки життя, те, що пов'язане
ми там постійно шуткуємо, дуже весело нам. Одна родина, тільки танцювальна вже. Це як друга дійсно родина. Немає такого, щоб хтось там комусь щось там хотів, ну хтось кращий, хтось гірший, хтось відчував, що це діти, так. Якщо казати про молодші групи, там 6 років, так, це постійно така, десь ти і друг, і психолог, і другий батько, і викладач. Ось, і це так, треба свій підхід, тому що ну, гримати на них ми не можемо. Ну, якби не то, що не можемо, це не так і не треба, як я згадала останнє відео, де дівчата: Аня, ти навіть я не можу це зробити, так ти не кричиш. І далі було відео, де Аня більше. Так, а що ж? Ну треба деколи, так, звичайно, щось підігнути. Ну, і з дітьми, з дитячими групами, ми також працюємо і з батьками. Ну, бачу, ми постійно з ними спілкуємося. Я не знаю, там ми перейдемо далі по заходам. Дуже важливу роль відіграють різні заходи, концерти. От зараз ми будемо. Так, які будуть концерти? Угу. Може, люди захочуть прийти подивитися? Ну, до цього ми робили такі, як локальні, у нас студії, виступи кожного місця. А зараз вже плануємо переходити. Це буде 23 квітня у нашій філармонії у Дніпрі. Буде такий масштабний концерт вже на 300 глядачів з дітьми. Хочемо зробити, повернути все як до воєнні часи, масштабно, зі світлом, з екранами. Ми це вміємо організовувати. І у нас це виходить дуже гарно. Дуже гарно. Я знаю, що великі постановки ще з самого початку ви були відомі тим, що створювали такі величезні. Mm-hmm. Ми ще пам'ятаємо ті часи, коли були масштабні постановки в місті, в різних містах України. І ви також знаєте, як це робиться, аби влаштувати ось такі величезні і флешмоби, mm-hmm. і різні заходи танцювальні. Тобто, насправді, люди повинні розуміти, що ось це мистецтво, воно споріднює, так. Воно допомагає. І якраз такими заходами можна це довести. Деякі учні просто не виходять зі студії. Я буває, заходжу просто привітатися, і кожного дня бачу одні і ті ж обличчя, так. Просто з одного тренування до іншого. Різні стилі? Різні стилі, так, так, різні так, групи. Так. І вони постійно там, вони там живуть, спілкуються, щось бігають, ходять. Ну і ти от значить, ось так. Їм добре. От не дарма. Я пам'ятаю себе так маленько, коли навіть я хворію, температура, і казала: мамо, прости. І казала, що мама, є, я збила. Ні, немає. І швидко на тренування біжала, бо дуже хотіла. Я могла теж годинами. Так, ну, це дуже, в них так. Така тусовка, місце, де вони так. Знаходять себе. У нас багато і локацій, студії, де можна щось познімати, mm-hmm. якісь тіктоки, якісь відоси. Це просто самостійно. Ну, дуже багато можливостей. Це є. Життя, справді. Це те життя, якого зараз так не вистачає молоді, дітям, дорослим людям та усім. Ну, усі, і це усі треба йдуть, розуміти, звичайно. Я наостанок хочу попросити вас все ж звернутися до наших глядачів. Угу. Можливо, справді не дійшли ще. Можливо, себе хтось хоче спробувати, подивитися, побачити. А чи зможе він? А може, в когось талант розкриється? Так, будь ласка, Аня. Що хочеться сказати? Приходьте, танцюйте, не бійтесь. Зараз це наше з вами життя, і ми повинні рухатися з вами далі. Це допоможе вам. Танці – це дійсно ліки. Ви тільки спробуйте. Просто прийдіть та спробуйте. А взагалі я хочу побажати усім великого терпіння. Ми з вами дуже сильні люди, і все в нас буде добре. Анечка, дуже дякую. Так. Такі золоті слова. Так. Будь ласка. Ну, я тільки доповню, що друзі і батьки, і діти, пам'ятайте, що найкращий відпочинок – це зміна діяльності, і може танці – це той самий вид творчості, що буде вас постійно надихати, ви будете знаходити там свою віддушину, так би мовити. Тому всіх запрошуємо, вітаємо, побачимося в студії, поспілкуємося, вип'ємо
Чаю. Чаю, кави. Ось, ну, я вам дуже дякую. Євген Радько, Анна Гончарова, дякую. Такі чудові хореографи, люди віддані своїй справі на все життя, були сьогодні в нашій студії. Так добре, що надихаєте, і хочеться побажати вам сил, терпіння і наснаги. А ми зустрінемося за декілька хвилин.